селі Барбово на Мукачівщині газовики замінюють майже кілометр газопроводу. Жителям віддаленої вулиці Горішкової у зимовий період мало не щодня доводилося викликати аварійну службу через перебої з газопостачанням. Минулої зими наші жителі, які проживають в кінці вулиці, цілу зиму мучилися без газу. Ваші працівники з газового господарства кожен другий день приходили викачувати тут воду. Цей об'єкт увійшов до програми розвитку Закарпатгазу на поточний рік. Тут передбачено повну заміну розподільної частини газопроводу низького тиску та вводів. Вартість робіт становить 900 тисяч гривень. Замість сталевих труб тут прокладають поліетиленові. Поліетиленові газопроводи сьогодні застосовуються все більше і більше, ніж сталеві. По-перше, вони не потребують захисту від електрохімічної корозії, тобто це вже економічно вигідніше експлуатація газопроводу. Плюс сама по собі поліетилен не піддається руйнуванню, корозійним пошкодженням. Поліетиленові мережі прокладаються у траншеї цільними відрізками. Це робиться значно швидше. Металеві труби зварюються частинами, що досить енергозатратно та займає багато часу. Як бачите, люди працюють, хлопці молодці, працюють совісно. Дай Боже їм здоров'я і сили, щоб вони могли свою роботу зробити до кінця. Ці роботи проводяться за кошти, які споживачі сплачують за доставку газу. Найближчим часом роботи із заміни газопроводу завершаться, а споживачів Барбова підключать до газопостачання.